До 12 осіб зросла кількість постраждалих унаслідок отруєння у дитячому садку Івано-Франківська. Серед постраждалих 9 дітей, повідомили в обласній адміністрації. Усі – це вихованці та працівники дитсадка «Ластівка». З діагнозом гострий гастроентероколіт середнього ступеня тяжкості їх доправили до лікарні. Причини отруєння наразі встановлюють. Фахівці відібрали проби води, сировини та продукції, з якою готували їжу в дошкільному закладі. Роботу дитсадка тимчасово припинили.